Якушинецька громада усіх переваг від об'єднання поки що не відчула. Усі фінансові надходження отримають уже після Нового року. Але вже зараз вони і ремонтують вулиці, освітлюють, та й капітальні видатки зросли в рази. З яким питанням звертаєтеся до центру надання адміністративних послуг? З питанням призначення субсидії. І ви принесли всі вже документи, які вам було потрібно? Так, звичайно, принесла, але декларацію ще треба заповнити і деякі нюанси дописати. І... Швидко, зручно? Звичайно, швидко, зручно. Розраховуєте на те, що субсидія все ж таки буде? Ну так, звичайно. А чи так запізно? Вже опалювальний сезон розпочався. Тому що ми тільки переписалися в жовтні місяці і на листопад місяць вже сподіваємося, так нам призначать так субсидії. Оцей механізм субсидії, він також добре, що він є? Підтримує вашу родину такий механізм, якщо вам нарахують? Звичайно, думаю, що буде так, як ми перший раз, ще не знаю, в якому розмірі це все буде нараховуватися, але думаю, що так, буде нам легше опалюватися зимою. Ми адміністратори, ми займаємося всіма питаннями, не лише оформленням, допомагаємо громадянам оформляти субсидії, ми теж реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Намагаємося усім громадянам надати зручні послуги, щоб вони швидше їх оформили, щоб дістали, і щоб все на одному місці. Зручно було. Зручно було, так, і швидко. Якісно, зручно і швидко. Черги бувають, чи ви встигаєте оперативно надавати? Ми намагаємося оперативно, але, розумієте, день на день не приходиться. Різна кількість людей, населення приходить, тому ми намагаємося, звичайно, швидко, але в мірі по заявках. Тому що, от, наприклад, приписка, дивлячись, скільки людей прийде от на субсидії, тому деякі люди підготовлені є, от, наприклад, молодші люди, вони можуть прийти і вже з більш заповненим бланком декларації. Старіші, наприклад, пенсійного віку населення, вони вже їм треба чітко пояснити, де допомогти, зрозуміти, де потрібно що вписати, як це написати, щоб було вірно. Тому що, коли ми передаємо ці документи вже в рішення управління, то виникає питання, наприклад, правильність оформлення. Тому допомагаємо. Скільки видів послуг надає сьогодні ваш центр? 56 видів послуг надає центр, і по узгодженій співпраці наші приймають спеціалісти БТІ, спеціалісти земельних питань, пенсійний фонд, управління праці та біржа труда. Оскільки ви вже об'єднана територіальна громада, то всі навколишні села приїздять до вас у центр. Наскільки це їм зручно? Наскільки вони відзначають роботу вашого центру, якісно чи не якісно? Ну, приєднані, громада приєднана до нас, звичайно, по деяких питаннях не до нас звертаються, але в нас є в планах робити віддалене робоче місце. Ми маємо в планах, що ми будемо виїжджати до них непосередньо і там надавати послуги, які будуть людей цікавити. Ми нещодавно об'єднались, тому ми ще вирішуємо, як людям, ми стараємося знати, як людям буде вигодніше. Ну, звичайно, звертаються люди до нас з приєднаних громад теж. Чи не плануєте ще розширювати спектр послуг, тому що вам і більше повноважень передається, і відповідно, чи є люди для того, щоб працювали, і чи є місце, тому що вам затісно вже в цьому приміщенні? Так, да, в нас в планах ми плануємо станцію закупити, щоб можна було видавати людям ID-картки. Місце, так, це в нас єдина проблема, що в нас замале місце, але вже зроблений проєктно-кошторисна документація на реконструкцію будівлі сільської ради, де буде добудовуватися і буде добудовлено і центр надання адміністративних послуг. Кадровий голод відчуває центр? Мало у вас фахівців? Ні. Нас, да, ми додали, ось нещодавно у нас додалась одна одиниця адміністратора і одна одиниця реєстратора. Тобто у нас працює два державних реєстратора, три адміністратора і керівник центру. Тому ми стараємося так, щоб менше було людям в черзі стояти, щоб швидше було. Так, проблем з кадрами немає у нас. Голова розуміє, що це для людей і у нас... Питання. Скільки ви даєте в місцевий бюджет коштів, тому що певні послуги, вони і платними є? Так,
Да, однозначно, ми не тільки, ми ще й заробляємо гроші. І да, да, за цей рік, в 2016 році, ми відкрилися в травні місяці 2016 року. І до кінця 2016 року ми надали 3283 послуги, і за це отримав бюджет 124 477 гривні. А в цьому році вже ми 4343 послуги надали, і за це заробили 145 051 гривню. Ми об'єднана громада з 2015 року, але ніяких поки що зрушень у нас в нашій громаді немає. Нас навіть не внесли в єдиний реєстр об'єднаних громад. І тому ще весь цей рік… Преференцій ви не отримали? Не отримали ніяких державних преференцій. Весь цей рік ми працюємо, кожна сільська громада, за своїм бюджетом. Дуже маємо надію, що нас внесуть і в реєстр виборчих і об'єднаних громад, і в другому читанні вже буде передбачено в державному бюджеті фінансування наших преференцій, наших громад. У вас особлива специфіка, ви близько до обласного центру, вас, напевно, не раз спокушали долучатися саме до Вінниці. Да, щодо цього, ну, ми визначилися, визначилися міні-референдумом. Ми зробили опитування всієї громади, і воля громади була така, що ми хочемо бути самі, без міста, але хто до нас захоче, будь ласка, будемо розглядати, будемо приймати. А що стало такою першочерговою причиною того, що до міста не захотіли? Містянами не захотіли бути, чи якісь обмеження вас стримали? Ну, ми можемо, я можу сказати, що ми і так місто. У нас границі практично з обласним центром немає. У нас інфраструктура розвинута, дороги добрі, освітлення. Роботу мають змогу роботу знайти у місті Вінниці, так і жителі міста Вінниці у нас свої підприємства повідкривали, тобто щодо цього немає. Єдине, що все ж таки тут є земля, тут є своя власність, і я думаю, що це більше спонукало до того, що ми залишимося окремо. Говорять, що ваша земля – дорога земля, і чи має це бюджет якісь прибутки з цього? Тому що, коли говорите за села, які наближені до Вінниці, то це занадто золоті землі. Але чи позначається це на казні місцевій? Так, да, дійсно, риночна ціна землі дуже висока у наших населених пунктів. Але щодо того, чи наповнюється бюджет, так, да, після того, як проходить децентралізація, всі податки, земельний податок, він 100% надходить в наш місцевий бюджет. І це ваш основний прибуток? Чи ні, це не основний наш прибуток, хоча теж один із основних, а основний прибуток – це акцизний податок. Навіть не доходи громадян, це акциз. Ні, акциз, більше акциз. От на нашій території зараз знаходиться 8 автозаправочних станцій. Так. В свій час громада розумно поступила, що надала місця для їх будівництва. Тепер ми маємо змогу розвивати за ці кошти. Ми бачимо, що у вас центр надання адміністративних послуг зовсім маленький, потрібно було більше умови. Є в планах його збудувати, розширити? Так, центр надання адміністративних послуг, дійсно, це вимога часу, ми його створили, але, ви бачите, і сільська рада маленька, і будинок культури також не резиновий. Ми розмістили його поки що тут, але в нас вже є виготовлена документація, будемо реконструювати сільську раду, добудовувати центр надання адміністративних послуг. Така вимога, що це має бути європейського такого значення. І коли він буде, які кінцеві плани? Проєктно-кошторисна документація виготовлена, подаємо свої сигнали для того, щоб нам трохи держава допомогла фінансами, так як загальна сума цього проєкту становить 6 мільйонів гривень, але ми осторонь також не будемо стояти, ми свого бюджету виділяємо 2,5 мільйона. Решту вам треба ще віднайти. Ну, нам обіцяли, ми отримали відзнаку швейцарської там фірми
по центру надання адміністративних послуг, які переймаються в цьому напрямку і нас якби підтримують. Так що я думаю, що це будуть грантові кошти. Це грантові кошти були, так. Ви доєднали до себе скільки громад і чи виграли від цього об'єднання? Приєдналася одна громада на 3 села до 600 мешканців. Ну, але чи виграли, ну, принаймні, я великий оптиміст, а час покаже. На сьогоднішній день, однозначно, за допомогою їхнього приєднання ми стали об'єднаною. І все те, що з цього випливає, частково ми маємо, частково ми повинні відстоювати. Ну, але в нас руки значно відкриті. Ну, якби можливості значно більші, чим як не об'єднана громада. А час покаже і досить таки швидко. Ваш економічний розвиток у місті залежить від малого і середнього бізнесу? Чи оці долучені громади вже можуть із землею вам допомогти, тому що це теж гарний доход бюджету? З землею, іменно в цій громаді, яка приєдналася вже давним-давно, тобто там є стало один орендар, який сплочує оренду, і не більше того. Місто, слава Богу, ще має трішечки і своєї землі, де ми можемо досить таки сміливо планувати, ну, такі цікаві проекти. Це якби приєдналися всі ті, хто згідно перспективного плану мав приєднатися, ну, то був би ефект значно більший. Чого вони вичікують? Вони вичікують. Ну, така спільна фраза, хай краще нас приєднають і тоді ми будемо. Я не знаю, чого вони вичікують. Звісно, ведучою тут є іменно позиція голови сільської ради.